ціни в магазинах – це наочний прояв такого абстрактного для багатьох поняття, як інфляція. Тож, чого чекати далі? Яким буде рівень інфляції, курс долара і цифри на цінниках в магазинах? Поговоримо з Олексієм Устенком, народним депутатом, членом парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю. Героям слава! Пане Олексію, от ціна на продукти в Україні, ціни на продукти в Україні продовжують зростати. Зокрема, вартість яєць, як ми зараз побачили в сюжеті Ніни Коломієць, от б'є всі рекорди. Ну, от, власне, ціни оці зросли на 23% порівняно з вереснем. А скільки от ще може тривати це зростання? Якщо ми беремо в цілому всі товари, які є в Україні, то ми можемо очікувати на цей рік інфляцію приблизно на рівні 30%. І на наступний рік також інфляція на рівні 30%. Що це значить? Це значить, що буде здорожчання, да, на 30%. Ну, але в будь-якому випадку є групи товарів, на яких ціна залишиться приблизно на тому самому рівні, є, які здорожчають більше. Ну, наприклад, в нас там є в економіці таке поняття, як імпортна інфляція, да, за рахунок того, що в нас були коливання курсу долара, і в нас він вже на 26, як був до там на початку, наприклад, лютого. І безумовно, що і, наприклад, те саме паливо чи будь-які імпортні товари, які ми сюди завозимо, там ліки, не знаю, якісь там продукти переробки, безумовно, на них буде, наприклад, більша ціна. Але, наприклад, на товари, які виробляються всередині країни, вони можуть зростати менше. Наприклад, дійсно є там з курячими яйцями, так, є проблема. Ну, але тут проблема в тому, що енергоресурси здорожчали. І, безумовно, для того, щоб там отаплювати, наприклад, ті самі курятники, для того, щоб там, не знаю, ну, будь-які енергозатрати, да, які є у підприємства, то, безумовно, що воно все корелюється з ціною затрат на, наприклад, ну, на опалення. Да. Так само, якщо ми беремо наступний рік, то якісь товари будуть здорожчувати, наприклад, там на 30%, якісь на 40%, якісь будуть не рости в ціні або рости небагато. Ну і в цілому будемо мати десь відсотків 30. Якщо ми беремо Україну і інші країни світу, то, в принципі, рекордні інфляції в цьому році у всіх країнах. Це є і, в принципі, там на початок 2020 року, на початок пандемії, багато країн друкували гроші, друкували Сполучені Штати, друкували Європа і друкували багато інших емісійних центрів. І тому, ну, безумовно, що інфляція, вона мала бути, і от вона, в принципі, настала. Так само, як те, що країна-терорист Російська Федерація, да, яка зламала нам, наприклад, логістичні всі наші цепочки, тому що найбільше все ж таки імпорт, який в нас шов, він шов морем, так само як і експорт, він також шов морем. У нас багато із того, що ми експортували, ми зараз не можемо його експортувати, наприклад, ті самі метали, наприклад, зерно ми не можемо в такому обсязі експортувати, як експортували раніше. Ну, наприклад, і так само ми не можемо завозити так дешево, як завозили до початку повномасштабної війни. Тобто, ну, так само, як рефія і кошмарить світові ринки також, ну, тому що будь-які дії, вони направлені на там дестабілізацію всіх розвинутих країнах світу. Тому, ну, будемо бачити, але в будь-якому випадку катастрофи не буде. Курс долара залишиться приблизно на позначці, на той, на який він зараз. Я думаю, що це буде десь на наступний рік 41, 42, 43, якщо ми беремо курс в обмінниках. Якщо ми беремо банківський курс, то він також залишиться там на тому рівні 36,9-37. Ну, для імпортерів він і буде плюс-мінус на тому самому рівні. Тобто сказати, що є якісь ризики з приводу там коливання курсу валют, ні, валюта відреагувала, наша національна валюта гривня відреагувала на початок повномасштабної війни, після цього завдяки там злагодженій роботі Національного банку і Міністерства фінансів також ми не побачили різкого росту курсу долара, він в нас не став не 80, не 100, і я впевнений, що і не стане. Ну і той, який там закладається в бюджет, якщо не помиляюся, це 44-45 максимум на кінець наступного року, а ми ж розуміємо, що він може бути ще і нижчий.
Ну, от ви нас зараз заспокоюєте, що катастрофи не буде. Тим не менш, економісти прогнозують, що ціни взимку все-таки будуть підніматися. Як ви вважаєте, чи не призведе це до державного регулювання цін? І якщо буде таке регулювання, то до якої групи товарів? Дивіться, це тут треба дивитися на конкретні групи товарів. Якщо, наприклад, ми дивимося на паливо, да, то останні декілька, ну, напевно, навіть тижнів, да, ціна нафти на світовому ринку, вона росте. Росте завдяки тому, що Саудівська Аравія там, і країни ОПЕК, вони відмовилися добувати більше нафти. І тому, безумовно, вони навпаки сократили, да, добичу нафти. І тому ціна, наприклад, на нафту росте. Що це, як це відобразиться на Україні? Ну, наступним чином. Те, що, безумовно, на сьогодні наші там переробні підприємства, які переробляли до війни нафту на дизельне пальне, на бензини, вони зруйновані, вони не можуть зараз виробляти, і тому все паливо ми імпортуємо. Імпортуємо ми його з Європи, як правило, там Літва, Польща, Болгарія, Румунія, ну і безумовно ми будемо там враховувати і орієнтуватися на ту ціну, яка буде там. Тобто, безумовно, якщо ціна там буде підійматися, то вона автоматично буде підійматися і у нас. Тим паче, що я ж кажу, що логістичні затрати зараз виросли дуже сильно. Якщо раніше, наприклад, все диспаливо, яке імпортувалося в Україну, воно імпортувалося там потягами, наприклад, чи танкерами, то сьогодні це автомобільний транспорт, який є найдорожчий. Все там імпортується і продається з колес. Якщо ми беремо ліки, ну, ліки, які виробляються в Україні, вони не будуть здорожчуватися, ті, які виробляються там на нашій сировинній базі, ті, які імпортуються, ну, напевно, можливий ріст, якщо будуть якісь там світові коливання на, не знаю, на їх там якісь матеріали, з яких вони виробляються. Так само, якщо ми беремо продукцію сільського господарства і переробку, то в нас ціна із-за того, що поламана логістика і поламала і Російська Федерація, країна-терорист, і із-за цього там, наприклад, ціна на внутрішньому ринку в нас нижче, ніж на світових ринках, наприклад, на ту саму пшеницю, на ту саму кукурудзу, на ту саму, не знаю, на ячмінь, на будь-яку продукцію, на сою. Тобто ми можемо розраховувати на те, що комбікорма в Україні будуть нижчі по вартості, і відповідно до цього в нас буде нижча ціна, наприклад, на м'ясо, да, ніж там на світових ринках. Тобто ми не будемо бачити велике коливання. Наприклад, якщо ми беремо там хліб, якщо ми беремо борошно, то також на нього або соняшникову олію, вони не будуть величезних коливань, воно, ну, десь буде залишатися на цьому рівні, на якому воно тепер є, ціни. Якщо ще раз кажу, тут більше буде все ж таки залежати от те, що мене бентежить, це паливо. Я думаю, що воно може рости із-за того, що нафта останні тижні дійсно вона росте і плац росте. І те, що бентежить, ну, це імпортні товари. Ну, але в будь-якому випадку в нас відновлюється багато виробництв. Багато в нас, ну, наприклад, якщо ми беремо березень та квітень місяць чи травень, да, в нас багато підприємств харчової промисловості, переробної промисловості. Вони не запускалися. Вони багато хто не працював. Тим паче, ті, хто були там близько до лінії фронту, ті, хто знаходилися під окупацією, сьогодні звільнена там вся Харківська область. Тому там, безумовно, будуть запускатися підприємства, багато підприємств. Ми розуміємо, да, що Харківщина, це була таким в нас, багато було скупчення промислових підприємств саме там. Наприклад, на там іншій частині України запускаються підприємства, ті, які мали зупинитися там на час бойових дій. Хтось переїжджає, робить релокацію ближче там до західного кордону, до Львова, до Івано-Франківська, до Ужгорода, також запускається. Тобто в нас буде достатньо велика кількість товарів, які знову ми побачимо наші вітчизняні, які будуть на полицях супермаркета. Ну, згадайте, я ж кажу ще раз, згадайте там квітень, березень місяць, у нас багато об'єктивно чого було завезено. Навіть там, ну, не знаю, курці, хто знає, там айкоси, да, чи там пачки цигарок, часто ми бачили, що вони були польські, тому що, да, вони завозилися звідти. Чи, наприклад, там багато товарів навіть на АЗС, не знаю, відживальних гумок, закінчуючи там якимось чипсами, які були завезені за кордону. Зараз ми знову бачимо, що відновлюється наш український виробник. Тобто, ну, а безумовно, що український виробник буде
дешевше, ніж будь-яка імпортна продукція. Пане Олексію, я вам дуже вдячний за цю розмову і за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Ще є багато тем, на які хотілося б з вами поговорити. Обов'язково поговоримо про це наступного разу. Гарного вам дня. Дякую. Це був Олексій Устенко, народний депутат, представник парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики.